Вітаю, це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. Ми виходимо не тільки в Ютубі, а й в ефірі телеканалу «Київ» о 22-й по буднях. Якщо ж ви нас дивитеся на Ютубі і вважаєте наші випуски цікавими та інформативними, підпишіться на наш канал, тицніть вподобайку, дзвіночок і залиште коментар від семи слів. Це допоможе нам розвиватися і створювати ще більше якісного відео. Друга річниця Великої війни стала темою для західних ЗМІ, а також для Великого форуму напередодні за участю президента і уряду. І про це наш сьогоднішній експлейнер. Отже, Україна має потужний план на цей рік, який допоможе досягти прориву на фронті, заявив міністр оборони Рустем Умєров. А президент Зеленський зазначив, що попередній план не вдалося реалізувати через витік інформації. Мовляв, цей план був у росіян ще задовго до початку його реалізації. Зеленський упевнений, що США ухвалять фінансову допомогу для України упродовж місяця. Через відсутність обіцяної західної зброї нині 4 бригади ЗСУ, так би мовити, голі. Щоби відтіснити російську армію, має бути співвідношення сил 1:1.5 або 3, як тоді, коли Україна проводила контрнаступальні операції. Росія ж готуватиме наступ весною або на початку літа, і це усе також тези Зеленського. Рішення про запрошення України до НАТО на саміті Альянсу у Вашингтоні залежатиме від США та Німеччини. Якщо нас не запросять, то не запросять. Це цитата президента. Щодо переговорів із Путіним, Зеленський сказав, що не хоче, аби нам нав'язували будь-які формати перемовин із Рефією. Ініціатива, мовляв, може йти тільки від України. Він мав довгу розмову у різних тональностях із Путіним віч на віч у Парижі у 2019 році. Каже, що з глухою людиною говорити не буде. Запропонує майданчик, на якому Путін зможе погодитися, що програв цю війну. Цей рік переломний, вважає Зеленський, і від нього залежатиме формат закінчення війни. До річниці вторгнення «Політіко» випустив одразу кілька матеріалів. У першому спростували 4 найпоширеніших міфи про Україну, які можуть звучати правдоподібно, але є хибними. Отже, міф номер 1 – Україна не може перемогти. Насправді, втрати росіян величезні, і є ознаки, що нова мобілізація стикнеться з проблемами. Міф номер 2 – настав час припинення вогню. Насправді ж Путін не дотримується угоди, які підписує, тому після перемир'я він знову нападе на Україну, а може і на якусь із країн Заходу. Міф 3. Україна безнадійно корумпована. Насправді, з початком війни толерантність українців до корупції упала до нуля, олігархи і корупціонери опиняються за ґратами, а допомога США контролюється так жорстко, як ніщо у світі. Міф номер 4. Україна – неправильний пріоритет Заходу. Звісно, Китай є серйозним викликом для США, але вторгнення Путіна уже спричинило найбільшу кризу у Європі з часів Другої світової. Поразка РФІ зробить конфлікт із КНР менш ймовірним. У іншому матеріалі «Політико» пише про військову стратегію України. Мовляв, ми хочемо пережити цей рік, аби перемогти у наступному. Щоби оцінити перспективи на 2025-й, видання попросило аналітиків, чинних офіцерів і військових експертів висловити свою думку про хід війни. І вони сказали, що ситуацію змінить надходження в Україну F-16, «Атакамс» і «Таурус». Також видання пише, що в офісі Зеленського нині панує досить похмура атмосфера розчарування через проблеми з узгодженням пакету допомоги від США. Проте в Україні все ж таки сподіваються на ухвалення законопроєкту про військову допомогу. Те саме пише і британський The Telegraph, мовляв, українцям знайоме виснаження, емоційні і психологічні американські гірки, поразки і перемоги. Вони пережили смертельний жах вторгнення, а потім ейфорію від перемоги під Києвом, падіння Маріуполя і звільнення Харківщини і Херсонщини, за якими втрату Бахмута. Зараз почуття на передовій такі ж похмурі, як і будь-коли. Той же The Telegraph в іншому матеріалі пише про F-16. Якщо українські повітряні сили хочуть мати хоча б якийсь шанс, Україні необхідно перейти на західну авіацію. Але деяким винищувачам, які передадуть Україні близько 40 років, тож є питання щодо того, як довго F-16 прослужаться за умов постійних бойових вильотів. Третій рік повномасштабного вторгнення РФІ в Україну може стати для Зеленського найважчим, про це пише The Guardian. Найближчими місяцями президента очікує важке балансування, мовляв, суспільство виснажене війною, а міжнародна підтримка розколюється, що призводить до критичної нестачі снарядів на фронті. Німецький Der Spiegel пише натомість, що Україна вичерпає власні запаси снарядів до червня, а можливо і раніше.
Німеччина щодня шукає джерела снарядів для ЗСУ. За даними видання, Берлін нині таємно обговорює угоду із Нью-Делі, де не хочуть відкрито псувати відносини з Росією. Але все ж таки в арсеналі Індії є сотні тисяч артилерійських снарядів. The New York Times пише, що через 2 роки після вторгнення Росії в Україну США здатні забезпечити Київ зброєю, технологією і розвідданими. Але Вашингтон втратив свою волю. Тим часом Путін налаштований боротися ціною величезних жертв. Він сподівається, що нездатність Конгресу допомогти Україні або ж перемога Трампа на виборах компенсують багато попередніх помилок. Тоді як CNN додає позитиву, колись друга російська армія виявилася вразливою перед сучасною зброєю у руках рішучого українського опору. Якщо війна закінчиться завтра, знадобиться багато років, аби відновити її силу і чисельність. Крім того, останні 2 роки викривили і спотворили Росію зсередини. Якщо поглянути уважніше, то напрямок руху РФ її трагічно зрозумілий. Вашингтон, як і раніше, вважає, що військова перемога України у конфлікті з Росією можлива. Таке сказав Джейк Саліван в інтерв'ю телеканалу NBC. Помічник президента США із нацбезпеки стверджує, що Київ може просунутися далі та повернути території, але тільки за умови наявності у нього усіх необхідних ресурсів. Також Володимир Зеленський заявив про 31 тисячу загиблих військових за 2 роки, і це число сильно відрізняється від оцінок офіційних осіб США. Згідно з їхніми даними, українські втрати влітку становили близько 70 тисяч солдатів убитими і 120 тисяч пораненими. Через півроку ці цифри ще вищі. Втрати країни-агресора Росії, за даними США, приблизно удвічі вищі. Про це написало The New York Times. Країни Великої Сімки допоможуть Україні задовольнити термінові потреби у фінансуванні і посилять санкції проти російської нафти. Такою була спільна заява Великої Сімки за результатами переговорів за участі президента Зеленського. Отже, члени Великої Сімки допоможуть Україні подолати дефіцит держбюджету і задовольнити термінові фінансові потреби. Санкційний тиск на Росію буде тривати. Зокрема, посилиться контроль за ціновою стелею для російської нафти та інших енергоносіїв. Російські активи за кордоном залишаться заарештованими, допоки Москва не заплатить за завдану Україні шкоду. А от перший транш програми Ukraine Facility на суму 4,5 мільярда євро від ЄС надійде уже у березні. Нагадаю, мова йде про фінансування у розмірі 50 мільярдів євро на 4 роки. ЦРУ з 2016 року створило 12 секретних об'єктів на території України поблизу її кордону із Росією, пише The New York Times. Управління за ці роки допомогло підготувати нове покоління українських шпигунів, які діяли у середині Росії, по усій Європі, на Кубі та в інших місцях, де росіяни мають велику присутність. Крім того, офіцери ЦРУ залишилися в Україні і перед російським вторгненням. Вони передавали критично важливі розвідувальні дані, зокрема про майбутні російські удари. Нині ці розвіддані важливіші, ніж будь-коли, оскільки Росія йде у наступ, а Україна більше залежить від диверсій і ракетних ударів великої дальності, для яких потрібні шпигуни далеко у тилу ворога. І вони усе більше наражаються на ризик. Якщо республіканці у Конгресі припинять військове фінансування Києва, ЦРУ, можливо, доведеться скоротити витрати. Щоби спробувати заспокоїти українських лідерів, директор ЦРУ Вільям Бернс минулого четверга таємно прибув до України, що стало його 10-м візитом із моменту вторгнення. Автор статті пише, що приблизно у 2016-му ЦРУ розпочало підготовку українського загону 2245, який захоплював російські дрони і засоби зв'язку, щоб ЦРУ могли їх зламати. Одним із офіцерів цього підрозділу був Кирило Буданов, нині голова ГУР. Видання каже, що таке залучення американців стало одним із чинників, який ліг в основу рішення Путіна розпочати вторгнення в Україну. Ну і ЦРУ допомогло зірвати один із замахів на президента Зеленського. За словами американських чиновників, американські і британські спецслужби перехопили матеріали, до яких не мали доступу українські спецслужби. У нових розвідданих було вказано імена українських чиновників, яких росіяни планували убити або схопити, а також українців, яких Кремль сподівався поставити при владі. Еммануель Макрон сьогодні зібрав у Парижі близько 20 європейських лідерів. Україна на порядку денному, пише The Guardian. Таким чином, він разом із іншими лідерами надішлють Путіну послання про європейську рішучість щодо України і протистоятимуть наративу Кремля про те, що Росія неодмінно виграє війну.
Сили оборони України вийшли із села Ласточкине під Авдіївкою. Тепер наші воїни організовують оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі, аби не допустити подальше просування противника далі у західному напрямку. А тим часом Путін включив окуповані території України до складу Південного військового округу Ерефії. Відтепер Крим, Луганщина, Донеччина, Запоріжжя і Херсонщина, за версією Путіна, звісно, увійшли в один округ із Кубанню, Дагестаном, Чечнею, Калмикією і іншими російськими регіонами. Країни Балтії в останні тижні обговорювали питання можливого виходу із міжнародного Оттавського договору, який забороняє протипіхотні міни. Це необхідно для мінування територій у рамках підготовки до можливої загрози з боку Росії, пише газета The Washington Post. Під час візиту міністерки закордонних справ Німеччини Аналени Бербок до Миколаївської області її кортеж супроводжував російський розвідувальний безпілотник. Через це поїздку до опріснювальної станції довелося скасувати, пише Bild. Інцидент стався, коли Бербок планувала відвідати водоочисні споруди, що були збудовані за фінансової підтримки Німеччини і розташовані поблизу лінії фронту. Попередження про небезпеку надійшло на телефон одного із членів української делегації. Незважаючи на переривання візиту, Анна-Лена Бербок встигла оголосити про надання додаткових 100 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Євросоюз до кінця березня поставить Україні 170 тисяч снарядів. Про це повідомили голова МЗС України Дмитро Кулеба і високий представник ЄС з зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель за підсумками телефонної розмови. Тоді як, згідно із інформацією української розвідки, Росія має намір виготовити 2 мільйона і 700 тисяч снарядів у поточному році. А це значно перевищує минулорічний показник приблизно у 2 мільйони снарядів. Що стосується зовнішньої допомоги, то Росія вже отримала від Північної Кореї 1,5 мільйона снарядів, щоправда, половина із них виявилися несправними. Із Білорусі ж Росія вивезла усі доступні боєприпаси. А от співробітник Сенату США неофіційно передав Україні снайперське спорядження на 30 тисяч доларів і тепер перебуває під слідством. Про це написало The New York Times. У виданні повідомляють, що Кайл Паркер є старшим радником Сенату в Комісії США з безпеки та співробітництва у Європі. Пишуть, що передача обладнання може зробити його незареєстрованим іноагентом. Що цікаво, Паркер їздив на передову в Україні у камуфляжі з українськими військовими відзнаками і найняв українського чиновника для стипендії уряду США, незважаючи на заперечення чиновників Конгресу із етики та безпеки. Представник Паркера заявив, що він не зробив нічого поганого. А ось Пентагон порушив понад 50 кримінальних справ ще й через допомогу США Україні. Як пише Bloomberg, нині вивчається шахрайство при закупівлі, заміна продуктів, крадіжки, шахрайство чи корупція, а також перенаправлення. Однак поки що у жодній справі немає конкретних звинувачень. Одна із перевірок стосується, до речі, неповних декларацій на вантажі, які надсилаються в Україну через Польщу. За даними видання, за відправкою допомоги стежать понад 200 осіб, з них 28 у самій Україні. І цю кількість планується збільшувати. Президент Сполучених Штатів Джо Байден зустрінеться із лідерами Конгресу, включаючи спікера Палати представників Майка Джонсона, у Білому домі у вівторок. Зустріч відбудеться, аби розблокувати мільярди доларів екстреної допомоги союзникам, включно із Україною, і запобігти припиненню роботи уряду США. А от Bloomberg пише, що головний помічник президента Джо Байдена із питань нацбезпеки Джейк Саліван тиснув на республіканців у Палаті представників, щоб вони розблокували допомогу Україні. А ось далі про новини в Україні. За результатами конкурсу на голову Національного агентства із питань запобігання корупції переміг Віктор Павлущик, старший детектив, керівник відділу детективів Національного антикорупційного бюро. За нього у фіналі проголосували усі 6 членів комісії, з яких 3 міжнародники і 3 представники від України. І у наступні 24 години конкурсна комісія має рекомендувати кандидатуру Павлущика Кабінету міністрів для призначення. Павлущик має диплом спеціаліста Академії СБУ за спеціальністю правознавство і диплом спеціаліста університету імені Шевченка за спеціальністю міжнародний бізнес. Із 2015-го чоловік працює у НАБУ, минулого року брав участь у конкурсі на директора агенції, але не переміг. Під час співбесіди на директора НАБУ у комісії були питання щодо нерухомості його батьків і щодо особи, з якою кандидат спільно проживає, її родичів та набуте ними майно. Заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма відреагував на те, що НАЗК склало на нього протокол про вчинення адмінправопорушення, пов'язаного із корупцією. Шурма назвав протокол нікчемним, складеним, щоб його дискредитувати, і написав, що сподівається, що після обрання нового голови НАЗК
орган почне боротися з корупцією, а не проїдати гроші. Це цитата. Нагадаю, НАЗК направило до суду протокол, у якому констатувало, що Шурма мав конфлікт інтересів, коли сприяв виплатам компаніям його брата державним коштом. Служба безпеки розкрила схему незаконного збагачення одного із чиновників Міноборони. За 2 роки війни він збагатився на майже 14 мільйонів гривень, купивши нерухомість та елітні авто. За ці кошти він придбав 2 квартири у новобудовах, гараж, а ще паркомісце у Києві. Також купив 3 автомобілі преміум-класу, у тому числі марки Lexus і BMW. Для того, аби приховати активи, чоловік усе це переоформив на цивільну дружину. Однак, попри таку формальність, він мав право керування майном через довіреність. Офіційно імені ніхто у відомстві не назвав, проте, як пише «Українська правда», цією особою міг бути Юрій Лісовський, адже саме він є начальником головного управління капітальних вкладень Міноборони. І ще він приховав 3 мільйони гривень готівкою та 3,5 мільйони такої ж валюти у дружини. Йому повідомлено про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу і загрожує до 10 років ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. А в Угорщині у незаконному перевезенні звинуватили дружину українського дипломата. Податкова служба країни повідомила, що зупинила на КПП «Захонь» українця, який нелегально перевозив сигарети у мікроавтобусі із підробленим дипломатичним посвідченням. Водій автомобіля і його пасажирка, яка представилася дружиною дипломата, стверджували, що не перевозять товарів, які підлягають декларуванню. Двері вантажного відсіку були заклеєні паперовою етикеткою із українською печаткою, що засвідчує дипломатичний імунітет. Українця все ж допитали, найближчими днями йому оберуть запобіжний захід. Жінці, громадянці України, дозволили залишити місце події завдяки її дипломатичному імунітету. Ні в українському МЗС, ні у посольстві України в Угорщині інцидент поки не коментують. Є велика ймовірність того, що перші польоти в Україні почнуть виконуватися до кінця цього року, так вважає генеральний директор Міжнародної ради аеропортів Європи. За його словами, вони уже співпрацюють із авіарегуляторами у пошуку рішень, які дають змогу активувати безпечні транспортні коридори. Частково це також підтвердив міністр інфраструктури на форумі напередодні. Польські фермери сьогодні заблокували рух вантажівок на ключовій трасі А2 на кордоні із Німеччиною. Спершу поляки заявили, що протест триватиме до 20 березня, однак після перемовини з місцевою владою припинили його в обід. Це протест уже не з приводу України, а проти правил і податків Євросоюзу. А от відновити блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною планують із 1 березня. Також з 1 березня фермери на тиждень заблокують польсько-литовський кордон. Також Польща обіцяє розслідувати акти вандалізму із агропродукцією. Нагадаю, у суботу у Польщі невідомі вандали висипали 8 вагонів із українською кукурудзою. Це уже 4-й подібний випадок за останні дні. Інцидент стався на станції Котомеж, через яку українська продукція прямувала до порту Гданська. А тим часом у центрі Брюсселя відбулися сутички між поліцією і фермерами, які виступають проти політики Європейського Союзу. Для розгону протестувальників, що намагалися прорвати барикади і кидали у правоохоронців помиями, поліція використовувала водомети і сльозогінний газ. Було встановлено колючий дріт і металеві загородження навколо установ ЄС, аби запобігти проникненню фермерів на територію. Рішуча перемога Дональда Трампа на кокусах у Південній Кароліні у суботу зробила його висунення від республіканської партії майже 100%. Єдина опонентка Трампа, колишня губернаторка Південної Кароліни Нікі Гейлі, пообіцяла залишитися у перегонах принаймні до супервівторка, але її поразка у 20 балів у рідному штаті доводить, що республіканська партія підтримує Трампа, навіть коли йому висувають десятки звинувачень у 4 кримінальних справах. Ну а тим часом суд штату Нью-Йорк офіційно зобов'язав Трампа виплатити $454 мільйони після того, як його визнали винним у справі про шахрайство із нерухомістю. Генеральний прокурор звинуватив Трампа у незаконному завищенні вартості майна з метою отримання кращих умов кредитування і страхування. Трампу тепер заборонено протягом 3 років обіймати керівні посади у будь-якій нью-йоркській компанії або отримувати кредити у банках, зареєстрованих у цьому штаті. А його сини, до речі, отримали 2-річні заборони на керівні посади. Ну а «Тайм» пише те, що у всіх на вустах Путін таки залучив на свій бік республіканську партію США. Так, республіканці протягом 2 років ігнорували обожнювання Путіна Трампом, проте зараз ситуація змінилася, і уся партія слідом за Трампом поділяє його позицію або мовчки її терпить.
Данія завершила розслідування щодо вибухів на Північному потоці. Поліція країни оголосила, що припинила розслідувати вибухи на трубопроводах, які транспортували російський газ у Німеччину. Мовляв, немає достатніх підстав для порушення кримінальної справи в Данії. Тим часом країна стала другою після Швеції, яка припинила розслідування, і таким чином нині лише німецькі слідчі продовжують пошук осіб, винних у підриві газогонів. The Wall Street Journal пише, що SpaceX могла заблокувати супутниковий інтернет на Тайвані. Такі дії компанії Ілона Маска порушують угоду із урядом США. Штати витратили на цей проект понад 100 мільйонів доларів. Конгресмен Майк Галахер уже направив листа до Маска із проханням роз'яснити цю ситуацію. Цахал представив кабінету Бін'яміна Нетаньяху план операції у Рафасі, який передбачає евакуацію цивільного населення. На міжнародному рівні наступ на місто, яке переповнене біженцями, зазнав різкої критики. І навіть такі союзники, як США, закликають Ізраїль проявити стриманість. Утім, ізраїльські офіційні особи висловили обережний оптимізм щодо можливого прориву у переговорах щодо заручників і припинення вогню, оскільки учасники переговорів планували поїхати до Катару через кілька днів після узгодження широкої угоди у Парижі. Згідно із останньою пропозицією, близько 40 заручників, утримуваних Хамасом в Газі, включаючи жінок і дітей, будуть звільнені в обмін на 6-тижневу паузу у боях. Німеччина легалізувала канабіс, але зробила важким процес його купівлі. Продавати наркотик можна буде тільки у спеціальних клубах із кількістю членів до 500 осіб. Вони будуть самостійно вирощувати марихуану і поширювати її всередині клубу. Відповідно до закону, повнолітні можуть самостійно вирощувати до 3 рослин канабісу, а також мати до 25 грамів марихуани у рекреаційних цілях. Американські чиновники підозрюють, що президент Мексики отримав мільйони доларів від наркокартелів після вступу на посаду, пише таке The New York Times. Багаторічне розслідування, яке було відкладене і так і не перетворилося на офіційне, виявило потенційні зв'язки між оперативниками картелю і чиновниками, близькими до президента Андреса Мануеля Лопеса Обрадора, який назвав звинувачення цілковито неправдивими. Повідомляється, що США не прагнули розслідувати жодних справ щодо головного союзника, адже відносини Вашингтона із його південним сусідом є критично важливими як для торгівлі, так і для зусиль по приборканню контрабанди фентанілу і подолання сплеску міграції – головного питання на майбутніх президентських виборах. Уряд затвердив виділення 515 мільйонів гривень на зведення національного військово-меморіального кладовища у Гатному. Нагадаю, раніше йшли суперечки за місце для меморіалу. Так, влада Києва, до речі, планувала Биківню. Проти Гатного ж виступали і родичі загиблих воїнів. Головна причина у тому, що туди важко добиратися. Графік добудови житлових комплексів «Київміськбуду» можуть оприлюднити за 1,5-2 місяці. Це пообіцяв новопризначений очільник компанії Василь Олійник після першої зустрічі з інвесторами. За його словами, пріоритетним є пошук джерел фінансування, і нині ведеться спільна робота із мерією, із Київрадою щодо розв'язання цього питання. Тривають також переговори із банками стосовно кредитування. Нагадаю, попереднього керівника Ігоря Кушніра звільнили після аудиту, зробленого після розслідування «Бігус.Інфо». Готель «Козацький» у центрі Києва виставлять на продаж. Кабінет міністрів ухвалив рішення забрати будівлю із управління Міністерства оборони і передав фонду держмайна. Будівлю вже готують до приватизації. Вона була побудована у 1979-му на місці двоповерхового будинку Гудовського, названого на честь фотографа, який орендував другий поверх під фотоательє. У 1859 році, до речі, тут навіть гостював Тарас Шевченко. Старовинний будинок, де жив режисер Панас Саксаганський на вулиці Жилянська, 96, відреставрують. Пам'ятку історії місцевого значення відновить місто за 12 мільйонів гривень. Будинок був пошкоджений російською атакою. Роботи ж планують закінчити до 15 жовтня цього року. Київ, а не Київ. Влада Німеччини змінила написання назви української столиці, про що повідомила прес-служба Міністерства закордонних справ Німеччини. У відомстві додали, що цим правилом тепер будуть користуватися органи влади у Німеччині, а також приватні компанії. А от біля станції метро Либідська прибрали ще декілька мафів. Комунальники демонтували аж 3 кіоски. Після демонтажу вказується, що територію приведуть до ладу, висадять зелені насадження і відновлять асфальтове покриття. Раніше ці конструкції заважали пересуванню людей тротуаром, адже поруч станція громадського транспорту і метро, тому там завжди було багато людей.
Берлінський кінофестиваль завершився цими вихідними. Український фільм «Мирні люди» отримав лише 2 згадки журі у конкурсній програмі «Форум», а от нагороду за найкращий фільм отримала стрічка «Дагомея». Це документальний фільм, який розповідає про повернення до сучасного Беніну предметів мистецтва держави Дагомея, які захопили і вивезли французькі колоніальні війська ще у 1892 році. Нині близько 7 тисяч творів мистецтва, які вивезли з Беніну, перебувають у Франції. Між іншим, у журі кінофестивалю цьогоріч була письменниця Оксана Забужко. І, до речі, в інтерв'ю Deutsche Welle вона зізналася, що сигнал тривоги, який пролунав на прес-конференції за її участю, був її домашньою заготовкою. План, зі слів Забужко, вдався. Про це написали багато німецьких ЗМІ. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, давайте разом робити їх іще кращими і ще якіснішими. Для цього підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і залиште, будь ласка, розлогий коментар. А ми віддячимо порціями нових, цікавих і небанальних випусків. На все добре!